В Івано-Франківській обласній філармонії відбулася прес-конференція з нагоди 74-го концертного сезону. Про те, що нового побачить і почує івано-франківський глядач, дізнавались наші кореспонденти. Новинками концертного сезону поділився художній керівник філармонії Ігор Дем'янець. Ми запланували тиждень української музики, який буде проводитися з 1 грудня по 8. Відкривати буде наш академічний камерний оркестр «Гармонія Нобеле». Буде ряд концертів власне української музики, саме фортепіаної, вокальної, народної музики протягом тижня, і закривати ми будемо цей тиждень української музики таким ювілейним творчим вечором Мирослава Скорика з симфонічним оркестром. Сезон має бути доволі цікавим і насиченим, розповідає Ганна Халак. Зроблений такий ухил на камерне демонстрування, скажімо, музичних творів. І, скажімо, напрацювання в цьому плані у нас дуже великі у філармонії. Але й звертається до народних джерел, бо навіть ви подивитеся по переліку, по репертуару, що навіть новорічні заходи від сьогодні вже планують в такому казковому, але й в народному стилі показати в стінах цієї філармонії. Вже найближчими днями різноголоссям звуків вражатиме глядачів академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Ми познайомимо наших слухачів із класиком іспанської музики. Ця музика, як і композитор, невідомий в Україні зовсім, і його твір не виконується, це буде прем'єра нашого виконання. І поряд з тим буде один з фундаментальних творів нашого жанру камерної музики, камерна симфонія Дмитра Шостаковича. Новий 74-й концертний сезон буде сповнений розмаїттям та цікавістю репертуару. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.